Сьогодні на міському лазері були проведені заняття з тактичної підготовки з особовим складом 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. Тема занять була особливості дій особового складу під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з повінню, рятування людей на воді, дотримання правил безпеки праці під час рятування людей на воді і правил застосування рятувальних пристроїв. Такі заняття на даний час актуальні, оскільки на вулиці тепла пора року, люди відпочивають на водоймах і ситуації можуть бути різні і, можливо, десь будемо залучатися до таких рятувальних робіт.